Кількість хворих на коронавірус на Дніпропетровщині вже перетнула позначку 10 тисяч. Місто Дніпро є епіцентром захворюваності. Вже майже два тижні перебуває в помаранчевій зоні. Натомість область залишається у жовтій. Втім, медики приводять невтішну статистику. Через стрімку захворюваність у декількох районах області Дніпропетровщину можуть повністю перевести до помаранчевої зони. За останні 14 діб в Дніпропетровській області на сьогодні складає 120,79, що відповідає помаранчевому рівню епідемічної небезпеки. Тобто вже наступне рішення нашої державної комісії ТПТНС буде переміщувати Дніпропетровську область в помаранчеву зону. Валерій Сердюк вважає, що одна з причин збільшення хворих на ковід – нехтування та ігнорування протиепідемічними правилами. Ми вирішили почути думки дніпрян щодо пандемії COVID-19. Глобальна змова чи реальна проблема? Як ставляться до пандемії COVID-19 дніпряни? Які вбачають прогнози подальшого розвитку подій та як уберегти себе від хвороби? Почуємо думки перехожих просто зараз. Дуже важко, дуже страшно. Я сама в больниці працюю, так що знаю. Люди так боліли, то есть обычные ОРВІ і так далі. Просто зараз как-то это все раскрутили и в принципе, ну, то есть пока люди все не переболеют, это не пройдет. Люди заболевают, люди умирают от болезней, но вот этот коронавирус его как-то восприняли так, как кому-то надо было. В принципе, это вещь, конечно, серьезная. І дуже впливає на нашу життя, але хочеться, щоб це поскорее закінчилося. Природа мстить нам самим натуральним образом. За що взяв, за то і саме і продав. Думаю, що не вигадка – це проблема. Бо я маю дивитися світові повідомлення, що в світі робиться, а не тільки в Україні. А як уберегти себе від хвороби? Думаю, сидіть. Я считаю, что в принципе стоит в общественных местах носить маску, но я переболел, поэтому мне, ну, то есть я как-то сейчас расслабился в этом плане. У кого-то могут быть осложнения после болезни, но, блин, в любом случае стоит как-то там перчатки, маски, респираторы. Наверное, только дома сидеть. А, к сожалению, это невозможно. Захищаюся, маски, перчатки, всякі антисептичні засоби. Встав, зарядку зробив, 85 років, пробіжку. Я не знаю, що таке чих за всю свою життя. Впродовж останнього тижня завантаженість ліжок у медзакладах перевищує показник 50%. Сплеск недуги в області завдав удару і по медичному персоналу. У регіоні коронавірусною інфекцією заразилися 639 медиків. Двоє померли. На 16 жовтня 2020 року всього зареєстровано 639 випадків захворювання на COVID-19 серед медичного персоналу. В тому числі 9 з обласного лабораторного центру, з них 438 осіб одужали, 199 осіб перебувають на лікуванні. В стаціонарах 36, амбулаторно 163. Зареєстровано 2 летальних випадки – лікар та медична сестра із лікарні швидкої допомоги міста Дніпро. Захворіло 15 лікарів-анестезіологів, 7 анестезисток, 25 медичних сестер анестезіологічних відділень. Всього 47 осіб, які безпосередньо забезпечують роботу апаратів ШВЛ та рятують життя пацієнтів. Валерій Сердюк зазначив, що медики забезпечені засобами індивідуального захисту в середньому на 2 місяці, а медобладнанням на 90%. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.